Припинити війну на Донбасі. Посол США побувала на лінії розмежування. Як запобігти новій гонці озброєнь між Америкою і Росією? Німеччина просить допомогти у НАТО. Склалися у гармошку. Масштабна аварія в середмісті Києва. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 12 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на Сході. Бойовики відкривали вогонь із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Найактивніше били по Мар'їнці та Лебединському. Опорний пункт армійців біля Щастя окупанти напередодні штурмували протягом 3 годин. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено та 2 поранено. Напередодні на лінії розмежування приїхала посол США в Україні Марія Йованович. Де вона побувала і про що розпитувала місцевих, розкаже Ірина Баглай. Пункт пропуску – Станиця Луганська. Щодня лінію зіткнення тут перетинають понад 10 тисяч людей. Він єдиний на всю область і лише пішохідний. Хоча спроби відремонтувати міст і пустити автомобілі українська влада не полишає з 2016 року. У травні 16-го року, порушуючи мінські домовленості, представники окупованої влади перейшли через річку Сіверський Донець і встановили свої фортифікаційні споруди. У зв'язку з цим українська влада не має доступу до мосту. Для гарантування тиші необхідно розвести війська. І хоча тут вже 2 роки, як немає тривалих боїв, раз на тиждень бойовики вдаються до провокацій, прострілюють територію і цим зривають розведення. Але найстрашніше для мирних людей, які проходять 2 кілометри пішки на прицілі, щоб перетнути лінію розмежування – нелюдські умови. Міст не пристосований для переміщення людей з обмеженими можливостями, і це вражає найбільше посла. Я щойно бачила, як старшу жінку провезли через пункт пропуску у візку, а їм ще там треба спуститися сходами та піднятися. Моїй мамі 90 років, я просто не можу уявити, що вона мусила б пережити або пройти такий шлях. Посол просить лишити її наодинці із людьми. До місцевих жителів вона йде з питанням, чим допомогти. І відповідь її вражає. Очікувала, що вони звернуться зі своїми невеличкими проханнями, але усі вони казали, треба припинити війну. Дипломатичний рецепт посла один. Для успішних переговорів потрібний партнер, який готовий йти на зустріч. Це Росія. На КПВВ чергують представники міжнародних організацій, допомагають вирішувати юридичні питання, наприклад, з виплатою пенсій. Від вересня, коли Верховний суд визнав незаконним не виплати пенсії таким людям, головне завдання тепер домогтися виконання судових рішень. Суд сказав, що пенсію чоловіку потрібно виплатити. К сожалению, нет гарантии, что человек получит свою виплату и всю задолженность, которая скапливается иногда от нескольких месяцев до нескольких лет. Это крышу как сносило. Это ж лифтное хозяйство на мне тоже пришлось. Это центральный вход. Это центральный вход. Прямо вот. Они знали, что это больница. Дело в том, что с горы прекрасно видно. Місцеві лікарі показують, як в 2014 році бойовики накрили з мінометів їхню будівлю. За кілька років її вдалося відремонтувати. Допоміг Червоний Хрест. Гранти від міжнародної організації, що фінансується з бюджету США, дали можливість розпочати свою справу і тим, хто лишився за робітку. Відкрити контрольно-пропускний пункт «Золотей», дати можливість відремонтувати міст у Станиці Луганській – це перше, що потрібно зробити для людей. Після завершення поїздки сказала посол США. І представник Вашингтону наполягатиме під час переговорів на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Луганської області, телеканал «Інтер». Україна, Албанія, Чорногорія та Норвегія продовжили санкції щодо Росії ще на півроку. Таким чином, країни приєдналися до відповідного рішення Ради Євросоюзу від 12 вересня, повідомила високий представник ЄС Федеріка Могеріні. Як відомо, 4 роки тому Євросоюз запровадив санкції проти 1,5 сотні російських громадян і понад 4 десятків компаній, які чинять шкоду та створюють загрозу територіальній цілісності і суверенітету України. Серед обмежень – заморожування активів та заборона на в'їзд до країн Євросоюзу. Кожні півроку Рада ЄС продовжує дію цих санкцій. 17 автомобілів зіткнулися у центрі Києва. ДТП сталося неподалік Бесарабського ринку на бульварі Лесі Українки. Автокран, який спускався цією дорогою, протаранив 2 автівки, а вже вони почали врізатися в інші машини за ланцюговою реакцією. В поліції повідомили, унаслідок аварії 1 людина травмована, жертв немає. Попередня причина ДТП – відмова гальм у вантажівки. Цю версію та інші перевіряють правоохоронці.
Семеро людей травмовані у ДТП на Тернопільщині. Серед них двоє дітей. Аварія сталася неподалік міста Чортків. Автомобіль на шаленій швидкості вилетів на зустрічну смугу і зіткнувся з іншою автівкою. З важкими травмами двох водіїв і п'ятьох пасажирів обох машин доправили у лікарню. Причини ДТП правоохоронці встановлюють. В обох кермувальників взяли кров на вміст алкоголю. У Чернівцях від мінингіту померла дитина. У неділю 10-річний хлопчик поскаржився на сильний головний біль та нудоту. Його ушпиталили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Реаніматологи усю ніч боролися за життя дитини, але над ранок хлопчик помер. Зараз медики обстежують усіх, хто контактував з хворим, насамперед учнів і вчителів школи, де навчався третьокласник. Це 30 дітей. Учнів школи та 6 дорослих, які є персоналом та вчителями цієї школи. Ми отримуємо попередні результати лабораторних обстежень для того, щоб встановити, який збудник викликав це захворювання. Можуть бути пневмококи, менінгококи, гемофільна паличка. Черкаси на порозі фінансової катастрофи. Через непорозуміння серед місцевих депутатів майже місяць заморожені бюджетні виплати. У чому причина? З'ясовував Станіслав Кухарчук. І це все льється до людей. Ще навесні мешканці цього будинку почали збирати гроші на перекриття даху. Проект вартістю 1 200 000 гривень. 60% цієї суми зобов'язалася взяти на себе міська влада, але жодної копійки з бюджету і досі не перерахувала. А ті гроші, що дали люди, покрівельники вже повністю витратили. Тобто всього 638 тисяч вони повинні нам заплатити. Ну, зараз вони за свої кошти роблять. І вони кожен день грозяться, що вони припиняють роботу. І вони не будуть доробляти, поки вони не отримують коштів. У сусідньому ОСББ ситуація не краща. Організація Олени взяла у кредит понад 3 мільйони гривень на утеплення 2 9-поверхівок. 40% цієї суми мала погасити міська влада. Депутати ж спромоглися ухвалити виділення коштів пакетом з іншими постановами лише наприкінці серпня під час виїзної сесії у Каневі. Проте частина депутатського корпусу не визнала цього засідання і через суд домоглася призупинити всі прийняті на ньому рішення. Так, у нас ситуація критична, тому що нам щомісяця доводиться сплачувати відсотки по кредиту по теплому. От. А згідно нашої програми місцевої, ці відсотки по кредиту мала би погашати місцева. Це вплоть до банкрутства загрожує, тому що відсотки ніхто не відміняв. Це кадри виїзної сесії у Каневі. На ній частина депутатів одноголосно ухвалюють рішення щодо видатків з бюджету на понад 200 мільйонів гривень. У чорному списку опинилися соцвиплати, ремонти ліфтів, співфінансування будівельних робіт, купівля квартир ветеранам АТО та навіть молочна кухня для немовлят. Один з ініціаторів блокування намагався пояснити обуреним містянам, що такий крок правильний. В даній ситуації ми зупинили рішення Каневської сесії по бюджету. За вашими спинами заховали 250 мільйонів, вами стали прикриватися. Вихід цієї ситуації тільки один, запевняє головний фінансист Черкас. Голосувати за нове рішення. Але якщо ми його по-новому проголосуємо, то абсолютно можна розблокувати цю ситуацію. Я буду сподіватися, що вони принаймні мають здоровий глузд. Не можуть бути люди за ручниками от таких недолугих політичних баталій. Тим часом керівники щонайменше 70 ОСББ вмовляють підрядників завершити роботи в будинках і сподіваються, що найближчим часом усе ж отримають обіцяні гроші. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Величезне звалище у центрі міста. У Харкові правоохоронці виявили полігон відходів. На територію колишнього заводу протягом 3 років за гроші скидали будівельний та інший непотріб. Чому смітник не помічали раніше? Світлана Шикара дізнавалася. Незаконне сміттєзвалище площею у 8 гектарів знайшли за якихось 7 кілометрів від центра Харкова. Цілі гори непотребу. Тут і будівельне сміття, залізяча, нерозпроданий секонд-хенд, папір, скло, пластик. Усе це на величезній території рівномірно утрамбовували спецтехнікою. Колись це була територія заводу «Серп і Молот». На початку 2000-х підприємство розвалилося, землю спочатку віддали в оренду під будівництво торговельного центру. Рік тому повернули у власність громади. Та фактично, кажуть місцеві жителі, сюди майже 3 роки в день і вночі звозять сміття. Краси, от ці повністю кружені мусором.
Вот, а тут уже дороги вообще выбили, попадают в дырку. Дом уже просто трещины пошли, жутко. Люди, которые на третьем этаже и туда выходят, они говорят, у нас кровати все трясутся. Люди не відкривають вікна та побоюються, що на звалищі можуть складати небезпечні відходи. Там з тої сторони просто кошмар. Окна, я не знаю, пелена. Опять же, що вони туди викидують, неізвісно. Може ртуть, може ще що. Центр міста, Московський проспект, вітер піднявся, туди здесь дитячі сади, там школа. Ну, як тут жити? Чорнобиль. Активісти ще влітку звернулися до екологів з проханням закрити полігон. Отримав відмову, вони ссилались на те, що я не встановив, як активіст, правозахисник не встановив осіб, які саме тут вивозили сміття, тому вони не можуть нічого зробити. Від серпня за сміттєзвалищем стежили правоохоронці. Розповідають, тут був облаштований пропускний пункт. З водіїв за кожну машину з відходами брали плату. Хтось навіть каже 50 гривень, хтось каже 400 гривень. Якщо дуже приблизно порахувати, заїжджало щодня теж за різними підрахунками від 40 до 100 автомобілів, то бюджет міста, який би мав би отримувати кошти так, від офіційної утилізації, недоотримував від 60 тисяч гривень щодня. Із п'ятниці на сміттєзвалище заїхати не можна. Поліція охороняє вхід. Бульдозери, які тут працювали, арештовано. Правоохоронці розслідують справу за двома статтями – самозахоплення території та забруднення ділянки. У прокуратурі кажуть, дадуть правову оцінку не лише діям організаторів полігону, а й бездіяльності представників міськради, у яких під боком роками працювало нелегальне звалище. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер Харків». Очистимо місто від наркореклами. З таким гаслом у Запоріжжі відбулася всеукраїнська акція, учасники якої пропагували здоровий спосіб життя та намагалися перешкодити наркоторгівлі. Як усе було у репортажі наших кореспондентів? Такими графіті майорять стіни чи не кожної запорізької багатоповерхівки. І все це сленгові назви наркотиків. Іноді навіть буває, що лавочка приколів пишуть. Да, то вже молодіжні діти, а що це за лавочка приколів? Да? Схема, за якою працюють сучасні наркодилери, не хитра. Замовляй наркотики в інтернеті, переказуй гроші на рахунок і отримуй товар. Потім приходить адреса і фото, де зроблена закладка, де їй потрібно прийти і забрати цей наркотик. Тобто з рук в руки нічого не відбувається. І ми можемо часто ввечері бачити по місту людей, які снують і щось шукають там або під віконням, або в якихось там кущах, десь під лавками. Озброєні балончиками з фарбою, активісти поділилися на 12 команд і роз'їхалися по всьому місту. Повністю кардинальна проблема дуже тяжело вирішити, але, тим не менше, просто, опять же, пустити все на самотек, ну, буде тільки хуже. Сьогодні, пусть 10 надписей появилось, але ми 5 з них зарисували. Долучилась до акції патрульна поліція. Кажуть, упіймати сучасних наркодилерів доволі складно. От і привертають увагу містян до цієї проблеми. 102 викликаємо одразу представників поліції для того, щоб припинити дане правопорушення. За торгівлю наркотиками можна на 8 років сісти за грати. Та судячи з розмаху вуличної реклами, дилерів це не надто лякає, кажуть учасники акції. Масштаби дуже жахливі. Навіть зняли в підсумку керівника управління протидії наркозлочинності, який був до цього, з усім складом, з керівництвом. Тому що фактично вони не справлялись з тим обсягом торгівлі наркотиків, який є. Тож доки в поліції розмірковують, як боротися з наркодилерами, активісти періодично просто замальовують їхню рекламу фарбою. Поліна Спасенко, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Києві затримали росіянина, який разом із спільниками пограбував ювелірну крамницю. Це сталося 2 місяці тому, тоді загинув охоронець. Ще одного зловмисника впіймали в Одесі. Третій член банди, за інформацією слідства, утік до Росії. Всі матеріали направлені до Інтерполу для оголошення міжнародного розшуку. Вони всі громадяни Російської Федерації. Той, що був затриманий раніше, вже був засуджений на території України за розбійний напад до 8 років позбавлення волі, але відсидів трохи більше 3.
На Кировоградщині взялися щепити диких тварин. Від початку року в області зафіксували понад 100 випадків сказу, здебільшого серед лисиць. Для цього з літака розкидають брикети з вакцинами проти цього захворювання. Упродовж 10 днів з повітря планують скинути майже 400 доз препарату, замаскованого під їстівну приманку. Лише кілька крапель речовини на слизовій оболонці тварини вже гарантує імунізацію, переконують фахівці. Такі профілактичні щеплення серед диких тварин проводять уперше за останні 27 років. З держбюджету на це виділили 15 мільйонів гривень. Основними носіями цього захворювання є дикі лисиці, які можуть передавати його котам та собакам. Таким чином захворювання розповсюджується. Для боротьби з цим захворюванням за використання авіаційного методу розповсюджуються спеціальні вакцини-приманки. Вони розкидаються над лісовими та сільськогосподарськими угіддями, оминаючи населені пункти. Сполучені Штати продовжать консультації з Росією щодо ймовірного припинення договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Про це в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви» заявив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон після зустрічі з російськими представниками. За його словами, це питання постало вже давно, бо Москва не дотримується мов договору. Водночас зберегти угоду намагається Берлін. Німецький міністр закордонних справ Гайко Мас заявив, звернеться до НАТО, аби там вплинули на обидві сторони, щоб запобігти новій гонці озброєнь. Нагадаю про намір вийти з договору, підписаного ще Горбачовим та Рейганом, у 87-му минулого тижня заявив президент США Дональд Трамп. А напередодні американський очільник ще й пригрозив нарощуванням ядерного потенціалу для стримування Росії та Китаю. Ми будемо посилювати ядерний арсенал, доки люди не отямляться. У нас для цього більше грошей, аніж у будь-кого. Це стосується і Китаю, і Росії, і всіх, хто захоче грати в ці ігри. Так не можна. Нехай порозумнішують, інакше вони й близько з нами не стоятимуть. У розслідуванні смерті саудівського журналіста Джамаля Хашокджі візьме участь директор ЦРУ. Джина Гаспел напередодні вирушила до Туреччини. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що представники американських спецслужб перебувають у Саудівській Аравії і Туреччині і незабаром оприлюднять свою версію інциденту. Оглядач газети «Вашингтон Пост» зник на початку жовтня у саудівському посольстві у Стамбулі. За два тижні керівництво Саудівської Аравії визнало, журналіста Джамаля Хашоджі вбили у приміщенні дипустанови. До 7 тисяч збільшився перший караван мігрантів, який наближається до США. Це нелегали з Гондурасу, Сальвадору, Гватемали та Нікарагуа. Нині шукачі притулку у Мексиці намагаються дістатися американського кордону. Розповідають, що втікають від бідності та насильства в їхніх країнах. Чимало з біженців потерпають від зневоднення та кишкових інфекцій. У дорозі вже кілька днів. Наважилися на таке після слів Трампа, який пообіцяв залучити війська, аби повністю прикрити кордон з Мексикою. Крім того, американський очільник пригрозив зменшити фінансову допомогу країнам, які пропустять караван. Раніше держсекретар США Майк Помпео заявив, що Сполучені Штати не дозволять мігрантам перетнути кордон чи залишитися на своїй території, бо це суперечить закону. До Тихоокеанського узбережжя Мексики наближається чотирибальний ураган Вілла. Швидкість вітру сягає 250 км на годину. За прогнозами, стихія накриє суходіл сьогодні ввечері. Можуть бути високі хвилі, зливи, повені та зсуви ґрунту. Синоптики припускають, ураган може послабитися. Попри це, 3 тисячам місцевих жителів наказали евакуюватися. Кенія та Уганда не можуть поділити скелю посеред озера Вікторія. Вже 10 років дві країни сперечаються через маленький острів Мімінго. Чим цей шмат суходолу такий цінний і на ньому, як на ньому живеться? Далі в сюжеті. Ця скеля площею лише з гектар стала прихистком для сотень рибалок з усієї Східної Африки. Тут життя вирує наповну. День і ніч люди силкуються заробити собі на хліб. Зазвичай їм ніколи з'ясовувати територіальні стосунки. Та для деяких кенійців це питання болюче. І вони закликають уряд звернутися до суду ООН.
Це Кенія, а нам кажуть, щоб ми не встановлювали прапор тут, а радше на якомусь іншому острові, оскільки Уганда стверджує, що це їхня територія. То що нам робити? Стратегічна цінність Мімінго зросла на початку 2000-х, коли біля узбережжя найбільшого озера Африки поменшало риби. І всі, хто рибалив тут, завжди поверталися із чималим виловом. Тоді своє право на острів заявили одразу дві країни – Кенія та Уганда. Та велика політика не посварила дружньо рибальської братії. Місцеві мешканці живуть і працюють тут, як кажуть, пліч-опліч. Не знаємо, кому належить цей острів. Ми нещодавно приїхали сюди, щоб трохи підзаробити. Для цього залишили свої домівки. Якщо хтось відчуває, що заробив достатньо, від'їжджає, а на його місце прибувають інші. Щоб з'ясувати, зрештою, хто ж таки володіє островом, Кенія та Уганда створили спільну комісію. Поки що ж територією керують влади обох країн. Ольга Жудецька, новини, телеканал Інтер. У Болгарії на популярному чорноморському курорті «Сонячний берег» виявили друкарню фальшивомонетників. Виробництво влаштували просто у підвалі тризіркового готелю, де й штампували високоякісні підробки номіналом 100, 500 євро та 50 доларів. Загалом правоохоронці вилучили фальшивих банкнот на 14 мільйонів доларів. Затримали 5 осіб, серед них і власник готелю. Будь ласка, тихше. Ще один фронт у протистоянні людини з природою. На планеті стає надто гучно, застерігають акустичні екологи. Чим загрожує звукове забруднення, дізнавалась Ірина Іванова. Це найтихіше місце на континентальній частині Сполучених Штатів. Територія, позначена червоним камінням, розташована біля Національного олімпійського парку в штаті Вашингтон. На думку акустичного еколога Гордона Гемптона, її варто охороняти. У національних парках головне джерело забруднення – це шум повітряного транспорту. У світі не існує місця на будь-якій висоті, недоступного для літаків. Гордон Гемптон разом із однодумцями започаткував ініціативу «Тихі парки», щоб створити зони, недосяжні для літаків. Надзвичайно важливо, щоб дикі тварини могли добре чути. Це допоможе захиститися від наближення хижака. Це літак Boeing AE-18 Growler, що з англійської доречно перекладається як «гуркотун». Він створений для захисту американської авіації від радарів та ракет ворога. На півночі Національного парку розташована військова база. Нещодавно її площу збільшили вдвічі. А це Роб Сміт, регіональний директор Асоціації з охорони національних парків. Він за допомогою спеціального додатка на мобільному телефоні вимірює рівень шуму на запрудженні машинами вулиці Сієтла. Зазвичай цей показник сягає 70-80 децибелів. Я дослідив, що в час піку у центрі міста рівень шуму коливається у тих межах, що й від військових літаків над лісом Хо. А це у 8 разів більше, ніж там повинно бути. Військові кажуть, що їм зрозуміле занепокоєння екологів, і їхні літаки летять якомога вище над парком. Але скорочення тренувань може мати негативні наслідки. Це призведе до того, що непідготовлені ескадрони не зможуть перегруповуватися, і це вплине на можливості збройних сил та наземних військ. Тим часом у Національному парку Гордон Гемптон міркує над тим, які наслідки в майбутньому матиме довгострокове звукове забруднення. Якщо нічого не зробити у наступні 10 років, природна тиша взагалі зникне. Та хто знає, чи його слова не потонуть у гуркоті літаків? Ірина Іванова, телеканал Інтер. Перша олімпійська команда Палестини з плавання розпочала тренування просто на узбережжі Середземного моря. Вода тут чи не найбрудніша у світі, але оскільки у секторі Гази немає громадських басейнів, то й вибору атлетів немає. Але є мрія – потрапити на ігри у Токіо. Запливи спортсмени влаштовують тричі на тиждень і вже можуть похвалитися непоганими результатами. Найбільша складність – брак тренажерів, плавальних окулярів, ластів і купальних костюмів, які захищають від холоду. Також, звісно, труднощі з перетином кордонів у секторі Газа. Це головна перешкода в нашій справі. Найдовший у світі морський міст відкрили у Китаї. Конструкція завдовжки 55 кілометрів з'єднує материкову частину країни з Гонконгом та півостровом Макао. Частина споруди переходить у підводний тунель. Завдяки переправі час переїзду між двома адміністративними районами скоротився у 6 разів. Та виїхати на місто на власному авто не вийде, потрібен дозвіл. Також можна орендувати спеціальний транспорт або пересісти у рейсовий автобус. Рекордну споруду будували 8 років і витратили 20 мільярдів доларів. Такі найголовніші події на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Гарного дня.